Серед постійної напруги спорт підтримує тебе. Гарно зіграли. По-перше, хочу подякувати ЗСУ за все те, що вони роблять для нас, що маємо змогу грати на рідній землі. По грі зіграли якось швидко, десь получалось, десь ні. Старались виконати все, що поставив тренер на гру. У вас сьогодні доходи непоганий результат, чи не найкращий за сезон. На вашу думку, ви виконали наскільки? Що не вдалося, що вдалося? Багато чого не вдалося. Результат тільки за те, що команда дала мені це. Тренер повірив, команда повірила. То результат такий. Дякую. Так, як завжди, маючи можливість, вітаю наш клуб, моїх гравців з перемогою. Це дуже важливо зараз. І також всіх наших фанатів вітаю з перемогою. Дуже їм дякую за теплу підтримку. Рухаємо далі. Які враження? Добре виграли. Щось у нас виходило, щось якось ми грали, але це вже історія. Так, максимально готуємось завтра до Рівного і все. Чи задоволені ви грою, чи виконали гравці сьогодні всі ваші настанови? Так, щось виконали, щось, якісь помилки були, звісно, як завжди. Можливо, трішечки менше, але взагалом так, сьогодні було більш-менш. Ну, враження нормальне, ну, важко. Я грав в вищу ліву, зараз переходити в суперліву. Найважче це в защиті. Має бути повна концентрація, зовсім інші швидкості. Забивають з хорошим процентом трьохочкові, десь втикнув все, вже получаєш від тренера. На вашу думку, сьогодні команді вдалося виконати всі накази тренерські? Ні, взагалі не виконали нічого. З самого початку гри ми не могли правильно захищатися. Завжди непотрібні підстраховки були, із-за чого нам прилітали трьохочкові, і в нас пішов великий мінус, потім вже було важко догнати. Сьогоднішня гра, ну, я ж кажу, хлопці старались, боролись, було деякі пару провалів. Ну так, в загальному, в принципі, по самовіддачі, я можу сказати, що всі робили максимум. Да, це баскетбол, десь не виходило моментами, десь ми трошки доганяли, потім... Місцями провали в захисті, так як Артем сказав, і тому нам не вдалося хоча б десь інтригу потримати трошки довше. Четверта четверть, на жаль, ми провалили, трошки провалили початок третьої, тому така